бізнес та корупційні схеми. Про це в сьогоднішній програмі «7 днів». Минає ще один тиждень, підсумок якого підводимо. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти М-студіо розкажуть про таке. Бюджетний комітет Верховної Ради на Закарпатті. Актуальні проблеми. Коронна справа. Стрілянина та погрози. Залежність. Бізнес на слабкості. Експорт лісу. Чиновники готові передумати. Нема грошей і не чекайте про безкоштовні перевезення. Бізнес-форум. Нові ідеї. Успішне підприємство. Лідер галузі. Також сьогодні про те, в чому голова Закарпатської облдержадміністрації змінив власну думку про винищення Ужанського національного парку. Відкриття майданчика у Великокум'ятівській школі, схеми на закупівлях вугілля для тячівських шкіл, тож далі про це все дивіться у подробицях. Закінчився на Закарпатті тиждень засіданням Комітету з питань бюджету Верховної Ради України в Закарпатській облдержадміністрації. Говорили про питання фінансового забезпечення, будівництва та ремонту автомобільних доріг Закарпаття, стан реалізації програми комплексного протипаводкового захисту у басейні річки Тиса. Про що ще йшлося та що вирішили, Мар'яна Мартин продовжить. Вперше на Закарпатті виїзне засідання бюджетного комітету зібрало народних депутатів, аби ті на місці обговорили ряд проблем, актуальних для області. Насамперед, питання доріг, те, що перешкоджає розвитку туризму та стало справжньою притчею. Недостатнє фінансування з року в рік в повному обсязі, а результат очевидний. Закарпатські дороги вже давно бажають кращого, проте цього року на цю галузь область знову отримала найменше виділених коштів. Закарпаття є один із найбільш привабливих, інвестиційно привабливих регіонів держави. І зважаючи на мультинаціональність і географічну близькість до Європи та надзвичайний високий туристичний потенціал, регіон оцінюється як один із найперспективніших для залучення міжнародних інвестицій. Чому тут немає такого інвестиційного буму, який би Закарпаття по праву могло очікувати? Це є надзвичайно поганий стан доріг Закарпатської області. Побудувавши тут європейськість, ми зможемо значно швидше інтегруватися до Європейського Союзу. На балансі дорожньої служби більше тисячі мостів, і майже всі вони потребують ремонту. За 8 років кількість проблемних ділянок збільшилася, а фінансування тільки зменшується. Начальник служби автомобільних доріг Закарпаття каже, щоб вийти на міжремонтні строки, треба в рік 100 кілометрів ремонтувати капітально, а це 500 мільйонів, яких нема. Звернув увагу народних обранців і на ділянки автошляхів, що потребують втручання. Ремонт автомобільної дороги Мукачево Раків, Франківськ, Бібірка, Львів. Дана дорога має у нас 209 кілометрів. І що мені вселяє надію, що, можливо, цього року до нас приїжджали і були присутні, і з нами по цій дорозі проїхалися представники Європейського банку реконструкції і розвитку, наші депутати, що в цьому році, можливо, буде виділено значна сума на реконструкцію цієї дороги. Нам, як службою, зроблена кошторисна документація і об'явлений тендер на цю дорогу. Звичайно, кошторисна документація і 209 кілометрів, щоб розбудувати, потрібні величезні гроші. Але якщо поетапно, хоча б якісь, не будуть ті мізерні, але кошти, щоб почалося цього року розбудовувати цю дорогу. Участь у виїзному засіданні Комітету з питань бюджету взяв і народний депутат України Василь Петьовка. У коментарі зазначив, виїзне засідання народних депутатів, які входять до бюджетного комітету Верховної Ради, набагато ефективніше за десятки візитів державних чиновників найвищого рангу, для яких спеціально готують показові майданчики та приводять до ладу об'єкти, латають дороги. Під час виїзного засідання комітету народні обранці на власні очі бачать проблеми Закарпаття та мають можливість на місцях ухвалити рішення, в тому числі і щодо стану доріг. За нас слідками виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради можна очікувати на ухвалення рішень про виділення коштів на ремонт дороги державного значення від Ужгорода аж до межі із Івано-Франківською областю загальною протяжністю більше 200 кілометрів. Наразі мова йде про виділення коштів з державного та місцевого бюджетів на ремонт автомагістралі, яка проходить кількома найбільшими районами Закарпаття, в тому числі Хустським, Тячівським та Рахівським. Одне із питань, яке розглянули під час засідання, фінансування протипаводкової програми Тиса, яка з 2012 року фінансується не в повному обсязі, а віднедавна і зовсім не фінансується. Щороку Закарпаття потерпає від недофінансування та паводків. Ситуація по протипаводковому захисту складається не дуже добре. Останні 3 роки практично ми не проєктуємо, не будуємо, лише експлуатуємо те, що зроблено згідно програми. Ми свідки були вже 3 надзвичайних ситуації, тобто зона екологічного лиха за останні 15 років на Закарпатті. На жаль,
та схема комплексного протипаводкового захисту, яка лягла в основу програми, а потім і складовою частиною закону про розвиток водного господарства в Україні, на жаль, вона не виконується. 200 тисяч гривень на всю Україну на протипаводковий захист – це нічого, наголосив посадовець. Петро Лазар зауважив, болюче питання для області – фінансування з міських бюджетів ПТУ та перевезень. Звернув увагу на потребі виділення для фінансування цієї галузі державної субвенції. Держава надала пільги, Конституція її гарантує, а фінансувати чомусь мають це місцеві бюджети. Потрібно або відновити субвенцію або замінити, що було б, напевно, правильніше, адресністю надання цих пільг адресними виплатами грошовими, або взагалі відмінити такі пільги. Недостатність коштів на фінансування заходів з розвитку автомобільних доріг, про це вже говорилося, і про перевиконання митних платежів 50% спрямовувати. Я вважаю, що тут доцільно ще і в законі про державний бюджет окремим додатком затверджувати ці так звані індикативні показники виконання митних платежів. Бюджетний комітет зробить запити до Міністерства фінансів згідно з аналітичними матеріалами, які підготували представники органів місцевого самоврядування. На Закарпатті просять розв'язати більше 20 проблемних питань. Мы бы хотели, чтобы все 20 были в работе комитета, а, конечно же, основные, по которым мы получили более детальную информацию от каждого из докладчиков, конечно же, это будет, наверное, основополагающие или первоочередные, которые будут вынесены на решение и исполнительных органов власти. Під час виїзного засідання обранці на власні очі могли переконатися у потребах Закарпаття. На місцях, у свою чергу, очікують на швидке прийняття рішень, що зможуть допомогти з дорогами, протипаводковим захистом та цілим рядом інших наболілих питань. На початку тижня вкотре здивував губернатор Закарпатської області пан Москаль, який більше не вважає, що депутат Верховної Ради від групи «Відродження» Віталій Хомутинік причетний до незаконних кадрових змін на закарпатських митницях. Про це йдеться у повідомленні на сайті Москаля. Ще нещодавно голова Закарпатської ОДА звинуватив і партію «Відродження», і нартепа Хомутинніка в такому впливі. У відповідь на ці звинувачення партія «Відродження» опублікувала на своєму офіційному сайті заяву, у якій в ультимативній формі вимагала спростування звинувачень з боку Геннадія Москаля і пригрозила розвалом широкої коаліції в Закарпатській обласній раді. Зараз пан Москаль каже, передумав, вся його інформація виявилась неперевіреною, тож вибачається і перед Хомутинніком, і перед партією «Відродження». Ось така кардинальна зміна вектору та думки заради співпраці з «Відродженням». Вже більше 2 років, як унікальна пам'ятка архітектури в історичному центрі Ужгорода «Корона» напівзруйнована. За цей час на об'єкті не велись жодні будівельні роботи. Аж до початку цього тижня. Місцеві активісти зафіксували кількох невідомих осіб, а також вантажівки, які вивозили з об'єкту будівельне сміття. Апогею розвиток подій сягнув 18 травня, коли власник «Корони» депутат міської ради Іван Волошин вистрелив у іншого депутата міської ради Романа Богуславського та його помічника Євгена Рахімова. Про вже криваву «Корону» Андрій Білканич розкаже більше. Звістка про поновлення будівельних робіт на славнозвісній пам'ятці архітектури «Корона», яка знаходиться в історичному центрі Ужгорода, вмить облетіла все місто. На початку тижня керівництво Ужгородської місцевої прокуратури виступило з брифінгом, аби розповісти журналістам та відкриті справи щодо незаконного знищення пам'ятки архітектури. Розпочали із самого початку. Із позову до суду щодо визнання недійсним та скасуванням конкурсу приватизації «Корони», який відбувся ще у 2012 році. Однак суди прокуратурі відмовили. Ми ще у 2012 році звернулися з позовом, який розглядався судами всіх інстанцій без виключення. У 2014 році Генеральна прокуратура зверталась із заявою про перегляд вказаних вище рішень Верховним судом України. Однак ухвалою Вищого господарського суду від 17 березня 2014 року відмовлено у допуску даної справи до провадження Верховного суду України. Зважаючи на бездіяльність силових структур щодо знищення «Корони», громадськість разом із окремими депутатами міської ради взялись власними силами захищати пам'ятку архітектури. Органи, які
на яких законом покладені повноваження охороняти її, зберігати і навіть при найменших ризиках вживати заходів, абсолютно бездіяли. Та не пройшло і тижня від поновлення будівельних робіт, як корона стала епіцентром іншого вже кривавого конфлікту. І в центрі розбірок з однієї сторони з'явився вже фактичний власник корони – депутат міської ради Іван Волошин та з іншої його колега по сесійній залі Роман Богуславський разом із своїм помічником Євгеном Рахімовим. Інцидент трапився в самому центрі історичного міста Ужгород, в якому і знаходиться славнозвісний об'єкт «Корона». Під час з'ясування, на яких підставах проводяться будівельні роботи на згаданому об'єкті, депутат Ужгородської міської ради разом із своїм помічником, громадським активістом Євгеном Рахімовим, отримали від свого колеги, депутата міської ради Івана Волошина, прицільні постріли із пневматичної зброї. Після того, як ми сказали, що ми не маємо бажання з ним спілкуватися, будемо спілкуватися з офіційним представником, тобто з виконробом, без попередження був нанесений удар мені приблизно десь в область голови. Після цього я, зрозуміло, вдарив Івана у відповідь. Далі у нас почалася бійка. Іван без жодного попередження дістав вогнепальний пістолет травматичний і почав стріляти в мого помічника Євгена. Жодних попереджувальних пострілів не було, жодного прицільного вогню по нижній частині тіла не було, тому що він з самого початку почав стріляти в область тулуба. І якщо депутата міської ради Романа Богуславського побили, Іван Волошин та робітники, які працюють на об'єкті, то Євген Рахімов отримав кульові поранення в праву ногу. Мені медики надавали першу медичну допомогу, тому що була дуже сильна кровотеча, перетягували ми ременями ногу, все, мене відняло ногу праву фактично. І досить багато крові втратив, було вилучено кулю. Я вибачаюсь, чорно-білі знімки, це безпосередньо в операційній доктор фотографував. Куля виготовлена з чорної гуми. Попередньо при зовнішньому огляді можна приділити, що куля виготовлена з забороненого до використання травматичної зброї матеріалу, так як вона є з обтяжуючими елементами. Власну версію подій розповів і депутат Ужгородської міської ради Іван Волошин. На думку заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю «Бізнес-центр Корона», який і є власником об'єкту, постріли в Євгена Рахімова – це не що інше, як самозахист. Іван Волошин стверджує, що громадський активіст був із ножем. Як правоохоронці, так і не знайшли на місці події. Те, що стріляв, пана Волошина не засмучує. Забігаючи наперед, я прошу це зафіксувати. Інформуючи всіх зацікавлених, якщо буде завтра така ситуація із цими двома товаришами, я вже буду стріляти не в ноги. Будь-хто, хто зайде до мене додому, до мене в бізнес з поганими намірами, зброєю в руках, там і залишиться. Всього, зі слів потерпілих, по них було нанесено щонайменше 8 пострілів. У зв'язку із цим правоохоронця було відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частини 4 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство із застосуванням зброї. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Усі особи інциденту встановлені. Зброя, з якої було здійснено постріли, зареєстровано офіційно. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 296 статті Кримінального кодексу України, тобто хуліганство із застосуванням зброї. Поки ведеться слідство, обставини справи з'ясовуються. Зі слів власника корони, роботи на об'єкті проходять законно та підтверджені документами з мокрими печатками. Як наголосив Іван Волошин, об'єкт не руйнують, а реконструюють, оскільки корона – пам'ятка архітектури. Однак іншої думки щодо процесу реконструкції корони мистецтвознавець Михайло Сарахман. Каже, такі реконструкції не роблять у всьому цивілізованому світі. Навіть якщо точно відбудують так, як було, це не буде вже автентична річ, тому що всюди за кордоном вже набридло повторювати всі ці речі, що намагаються максимально автентики зберегти. Якщо є кусок цегляної стіни, то його навіть там не поштукатурять,
Отак зараз складські приміщення у нас штукатурять. Наразі ж єдине кримінальне провадження, яке залишається відкритим через зруйнування пам'ятки архітектури, знаходиться на стадії з'ясування. Відповідальні ніяк не можуть визначитися, яка саме частина корони визначена охоронною пам'яткою архітектури. У зв'язку із цим призначена відповідна експертиза, експерт якої повинен приїхати із Києва. Однак до сьогодні він ще так і не приїхав. Хто знає, чи встигне він доїхати, адже пам'ятка зникає на очах. За минулий рік правоохоронні органи вилучили до 10 кілограмів наркотиків, за 4 місяці вже цього року понад 2,5 кілограми. Найрезонансніше вилучення останніх днів на Свалявщині у мешканця Мукачівщини, де виявили 150 грамів кокаїну. Вартість партії сягала до 600 тисяч гривень. 44-річного ужгородця поліція нещодавно вилучила 350 грамів метамфетаміну, вартість якого від 180 тисяч гривень. У Тячеві колишній працівник УБОЗу обласної міліції також виявився наркодилером із цілим арсеналом зброї. Як бачимо, наркотики – це чума не лише попередніх століть, але й 21-го. І скільки б медики, прямо кажучи, не кричали про пагубність наркотиків, скільки б не карали правоохоронці – все марно. Поки є попит на товар, є й ті, хто цей товар постачає. Зізнання колишнього наркомана, коментарі лікарів та психологів – про це все у сюжеті Тетяни Легези. Тільки минулого року правоохоронці виявили 21 наркопритон. Свого часу одним із клієнтів такого наркопритону був і цей чоловік. Більше 21 року вживав наркотики. Розповідає, що почав вживати, бо підбили друзі. Хоч і відмовлявся неодноразово, але вони виявилися наполегливішими. Я відмовлявся. Вони просто настаювали, розказували, як то класно. Я був після п'янки, мені сильно голова боліла, та вирішив попробувати. Воно мені попустило п'янку, все нормальне, состояння було. Потім раз, два, три, і потім почалося. Вже зараз чоловік зізнається, що шкодує про свій вчинок. Адже через вживання наркотиків має серйозні проблеми зі здоров'ям. Через те ж таки здоров'я наркоман зі стажем вирішив зав'язати. Вже більше 7 років лікується у наркодиспансері, куди щоранку приходить за ліками. Почав хворіти вже. І надоїло вже, якщо чесно. Употребляти, бо зрано встаєш, тільки про це і думаєш. Вечором лягаєш, думаєш, що зрано буде. Самопочуття нормально, просто що тіло маленько відказує, органи повредили. В області на обліку у наркологічному диспансері близько 300 осіб. Лікарі наголошують, наркотичні засоби не лише згубно впливають на здоров'я, а й можуть призвести до смерті. Інтоксикацію повністю організму, в першу чергу, страждає центральна нервова система, страждають токсичні реакції, виникають дуже, дуже швидко. І, на жаль, кінцевий результат – це деградація і смерть. Серед офіційних даних неповнолітніх немає, але це не означає, що вони не вживають. Саме система – причина тому, що підлітків важко виявити на вживанні наркотиків. Лікарі не можуть проводити огляди у школах, у професійно-технічних училищах, де, на жаль, можуть бути ймовірні наші пацієнти без дозволу батьків. І тому ми не завжди маємо можливість раннього виявлення тих підлітків, які мають наркологічні проблеми. Однак розпізнати потенційного наркомана можна. Дія наркотиків зазвичай сильно відображається на поведінці людини. Насамперед, людина змінює свою поведінку, змінює своє відношення до своїх близьких, не вступає з ними в діалоги, старається уникати зустрічей і уникати якихось таких сімейних контактів, закрита в собі. Звичайно, після вживання наркотиків людина отримує ейфорію, кайф, але після цього йде неврози, депресії і приглушення всіх своїх почуттів та емоцій. Щоб уберегти дітей від пагубної звички, батьки вдаються до різних методів. Дехто розмовляє про негативні наслідки вживання наркотиків, а хтось і показує на прикладі інших. Має велике значення, як батьки пояснюють і як розказують дітям. Це залежить дуже багато. Чим це закінчується завжди, тому що людина, коли йде до чогось, вона прокладує сама свій шлях. І вже в залежності, яким шляхом вона йде, такий має майбутнє. І
Мені завжди батьки говорили, щоб перед тим, якщо зробити, 10 разів подумай, а потім один раз відрізай. Треба побачити вигляд, який хто вживає наркотики, і що після того відбувається з людиною, яка вона становиться, неадекватна, і як це все впливає і на здоров'я, і на відносини. Ну, діти маленькі, вони все то бачать і розуміють. Звичайно, то, навірно, до них то дійшло, що це дуже погано. Скоріше внукові зараз своєму пояснюю, щоб дивився, до чого це призводить, щоб не йшов на якісь отакі контакти з тою людиною, яка пропонує, чи якусь там таблеточку вживати, чи кудись піти за угол, щось тобі покажуть, чи дадуть тобі щось покурити. Отак йому й пояснюю. Значить, від цього всього треба відмовлятися, тому що це призводить от до того. А тим більше ти займаєшся спортом, не можна так вживати так. Хворобу завжди краще попередити, аніж лікувати. А надто, коли це вже наркоманія. Як відомо, пацієнтам важко усвідомити свою залежність, а відтак і схилити на лікування. Бо ж без згоди та прийняття рішення вилікуватися ніякі терапії не мають сенсу. Без усвідомленої згоди, на жаль, ми не можемо займатися лікувальним процесом. Як правило, люди, які споживають наркотичні речовини, вони приходять тоді, коли у них є проблеми або з правоохоронними органами, або закінчується наркотична речовина. За словами психологів, як дорослі, так і підлітки вживають через бажання бути аж занадто сучасним. А все через міф, буцімто наркоманом зараз модно бути, тим паче. Коли купити такий товар, не так і важко. Якщо ж у сім'ї виявився такий споживач, ні в якому разі не конфліктувати з ним. Якщо близька людина вступає в конфлікт, це зменшує шанси на те, що можна якось допомогти або вплинути тому ж таки наркоманові. Однозначно є групи реабілітації, до яких можна звертатися в цих випадках. Є навіть сімейні групи, де приходять сім'ями, батьки чи близькі, дружини, чоловіки наркоманів і діляться своєю проблемою, де їх консультують і надають допомогу. Однак, які ж дії наразі проводять правоохоронці, щоб попередити наркотрафіки та чи перебувають на обліку ті, хто вже притягався до кримінальної відповідальності, у відділі по боротьбі з наркотиками не коментують. Ми звернулися до них за коментарем на початку тижня, втім у відділі, посилаючись на зайнятість, так і не знайшли часу прокоментувати. Власне, на Закарпатті наразі багато резонансних справ у цій сфері. Так, стрілянину біля Мукачівської школи 12 березня пов'язують із розбірками наркоторговців, адже вбитий був свого часу засуджений саме за цими статтями. Так само гучна справа по так званому пельменному цеху в Ключарках поки не завершена. Майже місяць тому у Тячеві викрили наркодилера з арсеналом зброї, який до того ж виявився колишнім обласним убозівцем. До правоохоронців ми надіслали запит, тож сподіваємось, що відповідь на нього отримаємо. Про згадані справи, які пов'язують із наркотиками, в інтерв'ю нашим журналістам розповів керівник Мукачівської місцевої прокуратури. Щодо стрілянини біля 16-ї школи, всі обставини кримінальної події встановлені. Особа підозрювана, затримана, є обрано відповідно запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі проводиться комплекс відповідних експертиз, які в свою чергу дадуть можливість завершити досудове розслідування на ближчий час скерувати до суду. Основною версією слідства це є взаємовідносини між потерпілим і підозрюваним. Розповів і про минулорічну спецоперацію, під час якої викрили приховану під пельменний цех нарколабораторію. Спецоперація була проведена спецпідрозділами обласного управління поліції, Служби безпеки і прокуратури. Частина фігурантів вже скерована до суду, інша перебуває в розшуку, але це є компетенція і підвідомчість структур обласного рівня і нагляд і процесуальне керівництво Мукачівською місцевою прокуратурою в тому злочині не здійснюється. Щодо фактів незаконної рубки на території, яку обслуговує Мукачівська місцева прокуратура, а це Мукачево та район, Воловецький та Свалявський райони, то по відомим фактам наразі триває слідство. Одне із актуальніших питань для Мукачівської місцевої прокуратури є відповідні здобутки з досягнення. В деякій мірі, аналізуючи статистику, зменшилася кількість самовільних рубок. Є відповідні кримінальні провадження, де особи злочинців встановлені, скеровані до суду.
З України заборонили вивозити необроблений ліс. Верховна Рада ввела на 10 років заборону на експорт лісоматеріалів та пиломатеріалів в необробленому вигляді. Зараз в уряді знову заговорили про те, що експорт необробленої деревини варто би і відновити. І все це заради чергових траншів кредитів тепер уже від Євросоюзу. Заготівлю та експорт карпатського лісу супроводжують скандали та корупційні схеми. Його вивозили і досі вивозять фурами та навіть цілими ешелонами. Втім, з листопада минулого року необроблену деревину переправляти за кордон заборонено. Це обмеження діятиме 10 років і розраховане на покращення роботи деревообробної галузі всередині країни. Готувалися вже з весни до того, щоб самим пиляти на експорт пиломатеріали. Бо то є вигідніше і економічно, плюс робочі місця. Тим більше у нас усі лісовий ресурс у наших руках, що ми собі можемо завозити ті лісоматеріали, які нам потрібно для пиляння. Експорт пиломатеріалів, то економічно для лісгоспу є набагато вигідніше, як той експорт кругляка. Спочатку заборонили вивозити листяні породи, а згодом і необроблену смереку. На ринку пиломатеріали коштують дорожче, ніж кругляк-сирець. Тому більшість підприємств почали масштабне переобладнання. Про це розповідали працівники лісгоспів ще взимку. Ми змушені були купити новий трансформатор, який за одну неділю буде вже запущений повністю в експлуатацію. Також ми закупили новий автонавантажувач. Закупили транспортер, станок, брусовочник. Нове устаткування дозволить створити нові робочі місця, що в умовах гірського безробіття – неабиякий плюс. Тільки на цьому лісозаготівельному пункті персонал збільшиться на 20 чоловік. Заточка, оде рамні, циркули, тут заточний, заточне відділення заточки і ремонту. Це теж ми придбали обладнання нове сюди. Верстат для переробки тонкоміру на брус. Фірми Вальтер Польща. 1 листопада набув чинності закон, який забороняє експортувати за кордон кругляк смереки. Пройшло півроку, ясінянських колег підтримує і директор державного підприємства Великобичківське лісомисливське господарство. Каже, депутати, які лобіювали цей закон, ставили перед собою правильну мету – забезпечити нашого внутрішнього товаровиробника сировиною та припинити перетворення карпатського лісу на сировинний придаток. Але ринок лісопродукції не був правильно промоніторений у тих асортиментах, які вивозять з лісу. Ми експортували ліс, я вам наведу такі цифри. В об'ємних показниках ми 20% заготовленої деревини ми заготовляли у місяць порядка 8 тисяч кубометрів. Ми порядка 1200-1600 кубів експортували. А це складало 20%. Директор лісгоспу зазначає, закон правильний, але недопрацьований, адже його потрібно було вводити поетапно, і це б зменшило ризики втратити високий дохід. Якщо стояло питання, що треба переробляти деревину на внутрішньому ринку, створювати робочі місця, то для того, аби побудувати сьогодні сучасний лісопильний цех, треба мати непогані гроші. І, на мою думку, потрібно було так робити. Ми вам даємо ще 3 або 4 роки, ви будуєте цехи, купуйте сучасне обладнання, створюйте за рахунок цих грошей, які отримуєте з експорту, вкладайте їх у внутрішнє виробництво і поетапно переходити і дивитися опять на кон'юнктуру ринку, як на ринку внутрішньому. Наразі йде мова і про сертифікацію лісів. Аудитори вже приходили у Великобичківське лісомисливське господарство і зараз стоїть питання, чи отримує лісгосп сертифікат ФСТІ чи ні. Інший бік заборони експорту кругляка – необхідність перепрофілювання підприємств лісової галузі та, відповідно, можливе створення нових робочих місць. Про те, що заборона експорту необробленої деревини перешкоджає отриманню Україною другого і третього траншу макрофінансової допомоги ЄС сумарним обсягом 1,2 мільярда євро, заявили у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Мова про те, що необхідно якнайшвидше врегулювати питання торгівлі необробленою деревиною. Наразі відомо, що для вирішення питання експорту з України деревини буде розроблений новий законопроект, що має враховувати як інтереси Києва, так і інтереси Євросоюзу. Про це наприкінці квітня
рішення повідомила віцепрем'єр з євроінтеграції в новому уряді Івана Климпуш-Цинцадзе. Нагадаємо, мораторій про заборону експорту лісу-кругляка прийняла минулого року, оскільки більшість сировини традиційно йшла на експорт. Тоді за цей законопроект, будучи ще народним депутатом, Івана Климпуш-Цинцадзе голосувала «за». Зараз, як тільки стала віцепрем'єром, думку кардинально змінила, пропонуючи і надалі вивозити деревину у вигляді сировини. Пояснює таке рішення необхідністю отримання чергового траншу кредиту від ЄС, загалом мова про 1,8 мільярда євро. Українці тим часом нарікають, держава набрала стільки кредитів, що повертати їх будуть не тільки наші діти, а напевно і внуки. Кажуть, очевидних результатів та реальної користі від цих кредитів не бачать. У попередніх випусках ми розповідали про облаштування школи у Великих Кум'ятах Виноградівського району. Нагадаємо, кошти з бюджету на ремонт та облаштування школи за каденції минулої обласної ради, яку тоді очолював Іван Балога, який зараз, будучи народним депутатом від Виноградівщини та Берегівщини, фінансово допомагає облаштовувати навчальні заклади, в тому числі і у Великих Кум'ятах. У цій школі, кажуть, теперішня влада, ані районна, ані обласна, палець у палець не вдарила та не виділила жодної копійки ні з району, ні з обласного бюджету, аби допомогти в облаштуванні навчального закладу. Тим не менше, вони прийшли відкривати школу в п'ятницю. Присутніми були голова РДА пан Русанюк, перша заступниця голови Виноградівської райдержадміністрації Наталія Костелеба-Варемчук, яка, до речі, свого часу, будучи на посаді сільського голови, відмовила в допомозі для облаштування школи. Урочисте відкриття оновленої школи таки відбулося, як і планувала дирекція, у неділю 22 травня, навіть попри те, що напередодні з'явилось дуже дивне розпорядження, підписане чиновниками райдержадміністрації, про заборону проведення таких заходів, фактично відкриття школи. Про все це більше дивіться вже в наступному випуску новин. І ще одна шкільна ситуація, яка вже може обернутися справжнім скандалом. Мова про закупівлю вугілля до шкіл Тячівського району та імовірні махінації з боку чиновників. У 2015 році для потреб загальноосвітніх шкіл Тячівського району була запланована закупівля вугілля на суму 3 мільйони 600 тисяч гривень. 12 травня минулого року розпочався тендер, і вже 18 червня 2015 року було визначено переможця. Ним стала львівська компанія «Товариство Торговий дім Тепло». Наша компанія стала переможцем закупівлі. Ціна, якщо я не помиляюся, дорівнювала 945 гривень за тонну. Поставки вугілля рядового марки ГР чи ДГР-0200. Зараз точно не пригадую марки вугілля. Ось. Після цього, як винесли акцепт на нашу компанію, було оскарження в антимонопольному комітеті. В антимонопольному комітеті було відхилено скаргу приватного підприємця «Фери». І наша компанія отримала на початку вересня місяця запрошення для укладання договору з боку управління освіти Тячівської РДА. Цінова пропозиція торгового дому «Тепло» становила 1,978 мільйона гривень або ж 940 гривень за одну тонну вугілля. Проте процедура підписання договору навмисно затягувалась. На підставі скарги одного з підприємців розпорядженням від 21 серпня голову конкурсних торгів, заступника начальника управління освіти Івана Шеверю, було відсторонено від виконання службових обов'язків на 2 місяці. Однак 25 серпня мене було усунуто від виконання обов'язків, відсторонено на період службового розслідування за скаргою одного з учасників торгів. І в цей період було призначено виконуючим обов'язків нового працівника, який, скажімо так, очолив новостворений тендерний комітет, і було прийнято скасовано рішення тендерного комітету і визнано торги такими, що не відбулися. Конкурсний комітет ліквідували, створили новий. У вересні, як кажуть представники фірми, які виграли попередній тендер, відмінили й процедуру закупівлі. Через 3 дні ми отримали повідомлення про те, що тендер відмінено. І підставою для відміни тендера було те, що сума найнижчої пропозиції була вища за очікувану суму закупівлі, що є повним нонсенсом. Кажуть, робити цього не мали жодних законних підстав, адже справа вже була розглянута в антимонопольному комітеті. Сума у 1,978 мільйона гривень теж була оптимальною. Через тиждень я приїхав, я зрозумів, що приїхав навмисно для зустрічі з головою адміністрації, і щоб забрати наш примірник договору, який я так сподівався, що управління освіти підпише. Насправді я дочекався голову адміністрації, ми вийшли з ним, переговорили, він переді мною поставив чітке питання, що ви повинні укласти договір, але суму зменшити вже при укладанні договору. І коли я питався, з якою метою, він каже, ось, ви там воюєте сферою за ще минулий рік, я би не хотів, щоб тут зараз знову вода мутилася.
От ми йому частину віддамо. Я кажу, так ви його закону нічого цього зробити не можете, це по-перше. А по-друге, ви вкладаєте на суму, яку ми виграли, 1 940 000 гривень. І після цього, кажу, якщо ви хочете, ви собі можете, управління освіти може зменшити і перекидувати ті суми, які воно зменшує, куди хоче і кому хоче. Але ми повинні діяти в правовому полі. На що він сказав, добре, він подумає. В результаті я договір, мені так і примірник не віддали. Представники торгового дому тепло кажуть, звідси й почала проглядатися схема. Інший підприємець, який виявився односельцем щойно призначеного на той час голови райдержадміністрації пана Дем'янчука і став причиною, заради якого розробили всі схеми. Голова РДА, який своїм розпорядженням номер 403 від 31.07.2015 року визначив 15 освітніх закладів району з найбільшою кількістю споживання вугілля окремими та самостійними розпорядниками бюджетних коштів. Це зробили для того, аби роздробити предмет закупівлі на менші партії та уникнути процедури відкритих конкурсних торгів. І через три дні було укладено договори по 15, наскільки я знаю, 15 школах на поставку вугілля. Змінилася марка з ДГР, ГР поміняли на марку ЖР. І якщо у нас ціна складала 940 гривень за тонну з ПДВ з поставкою до закладів освіти, то вже приватний підприємець «Неміш» уклав договори зі школами напряму з поставкою до закладів освіти по ціні 1800 гривень без ПДВ. Як не дивно, але цілий ряд шкіл Тячівського району договори на постачання вугілля минулого року уклали саме з рекомендованими від тячівських чиновників підприємцями. Наразі йдеться про порушення законодавства про здійснення державних закупівель, ухилення від проведення відкритих торгів, грубе порушення положень частини 3 закону України про здійснення державних закупівель. Більше про те, чи були зловживання з боку чиновників Тячівської райдержадміністрації, дивіться у програмі «Журналістське розстеження» вже наступної п'ятниці. Із січня цього року вже відмінили пільговий проїзд до маршрутних таксі за винятком кількох категорій, але часто і їм перевізники відмовляють. Як виявилось, через брак коштів місцевих бюджетних. Ну а в державному на цей рік не виділили грошей на перевезення пільговиків взагалі. Мало того, ще й залишився борг із минулого року – понад 4 мільйони. Що кажуть пільговики та пенсіонери і що ж врешті-решт вирішили за столом переговорів представники влади та перевізників, розкажемо далі. Сьогодні на Закарпатті близько 269 тисяч громадян, які мають право на пільгове перевезення між міським транспортом. Серед них і пані Надія. Жінка каже, що неодноразово отримувала відмову від водія у пільговому перевезенні. Водії не перевозять і відмовляються. Як розповідає жінка далі, водії пояснюють відмову у пільговому перевезенні відсутністю коштів на відшкодування. Це мотивують тим, що відмінили всі пільги і вони незадоволені, дуже возмущаються. Однак пані Надія не єдина, кому водії відмовляють у пільговому перевезенні. Як виявляється, пасажирів, яким все-таки удається їхати безкоштовно, дуже мало. Якщо подивляться на людину, то не відмовляють. Ну, а так буває, рідко, але буває. Ніколи. Вони дають постійно, не відмовляли ніколи. Я пільговик, але вони хочуть, давай гроші і все. Кажуть, що їм не доплачують. Часто їздите? Та не часто, але вже за пенсію. Ну, два рази в місяць, але й то плачу. А куди їздите? В Кібляри. І скільки вам виходить? 17,50. Одну сторону. Знаєте, для пенсії то досить багато. Нам також вдалося по телефону поспілкуватися з одним із водіїв, де чоловік розповідає, що відмовляти у пільговому перевезенні отримували вказівку. Вони шофера винуваті, а то винуватий газда. Не єдин власник не платить шоферам зарплату. Вони кажуть так, мені мій план, мені дай на день, допустим, 500. Заправка, остальні твої. Заробиш 50, не знаєш, що робити. Заробиш 150, знаєш, що робити. Но мені мої кажуть, її віддай. Значить, то їм не вигодно. У департаменті соціального захисту обласної держадміністрації Ганна Морозюк розповідає, що вся проблема у фінансуванні відшкодування коштів водіям за пільгове перевезення, а точніше його відсутності. На 2016 рік виділення коштів на пільгове перевезення із державного бюджету не передбачено. Проблема має вирішуватися на місцевому рівні. При прийнятті бюджету на 2016 рік не було передбачено у бюджеті фінансування на ці видатки. Видатки на пільговий проїзд може здійснюватися за рахунок коштів всіх рівнів місцевих бюджетів. З огляду на ситуацію, до міністерства надходило повторне звернення з проханням розглянути питання та все-таки виділити кошти на пільгове перевезення. Коли ж документ потрапив на підпис до президента, глава держави його заметував. Міністерство
направило клопотання до прем'єр-міністра України, ну, на той час ще Арсенія Яценюка, щоб він дав доручення Міністерству фінансів розробити внесення змін до закону про державний бюджет на 2016 рік з тим, щоб передбачити фінансування на ці видатки. Такі зміни були внесені, розроблені, внесені і прийняті Верховною Радою. Верховна Рада подала цей закон на підпис до президента, і цей закон було заветовано. Якщо взяти до уваги суму, на яку вже продані пільгові білети, то вона складає близько 200 тисяч гривень. Відтак пенсіонери неодноразово звертаються до департаменту зі скаргами про відмову у тому самому пільговому перевезенні. Були неодноразові звернення пільговиків як пенсіонерів, так і всіх інших верств населення, які мають право на пільговий проїзд. Були проведені відповідні наради, якомога домовитися між пасажирами щодо забезпечення перевезення пільговиків, але за рахунок перевізника. Але, як дізнаємося від одного з перевізників, пільгове перевезення водії здійснюють хоч і частково. Ми зараз частково перевозимо пільговиків на приміських, міжміських, 6 категорій, просто за власні кошти. Значить, нам і Ужгородська районна адміністрація, і інші так пообіцяли, що сільські ради приймуть рішення, відповідно, своїми місцевими бюджетами будуть частково компенсовувати. Зараз цього не зроблено. А в місті Ужгород міська рада прийняла таке рішення і виділила приблизна сума десь на половину того обсягу, який необхідний. Кошти, які необхідні для покриття збитків, немалі, і за місяць набігає кругленька сума. Цього року взагалі цих коштів немає, починаючи з січня місяця. А це нам обходиться на приміських, міжміських перевезень більше 100 тисяч в місяць. Немає грошей в держави, бо це реальна ситуація. На жаль, це не треба пояснити. Ви всі прекрасно розумієте, що ми стали державою пільг. Перевізник не може, як кажуть, обслуговувати ту кількість пенсіонерів, тих пільговиків, вибачають. Так і не може, як і держава не може. Мало того, що держава не виділила кошти на перевезення на 2016 рік, так ще й рахується борг за минулий. Понад 4 мільйони гривень Міністерство фінансів не передбачило такі витрати. Не вдалося погасити борг. На 1 січня 2016 року у нас залишився борг 44 мільйони 716 тисяч, які на сьогодні ми ще не погасили. Передбачено було в бюджеті фінансування на ці видатки, але не профінансовано Мінфіном. Позаяк проблеми із перевезенням пільговиків не лише на Закарпатті, то у разі невирішення питання пільгове перевезення водії можуть припинити повністю на всій території України. Прекратити по всій Україні повністю пільгове перевезення. І ніякі суди ніхто не поможе. Тому що ні один перевозчик фактично не має ні договору, нічого. Понимаєте, в чому діло? Це може бути огромніший соціальний взрив. От це я таку інформацію маю. Ми повинні вирішити питання. Начинать решать здесь, тем более положено сегодня на органы местного самоврядования. Люди добрі, це не ігрушки вже. У ході зустрічі вирішили, що за 3 дні мають бути створені робочі групи, які мають проаналізувати місцеві бюджети. До того ж, автостанція зобов'язується надати об'єктивні відомості щодо кількості перевезення пільговиків за 4 місяці 2015 та 2016 років. Як наслідок, органи місцевого самоврядування у свою чергу мають передбачити виділення коштів на перевезення пільговиків із місцевих бюджетів. На цьому тижні в Мукачеві проводили бізнес-форум, обговорювали плани щодо розвитку економіки в краї. Великою перепоною для реалізації багатьох проєктів є нинішня ситуація в Україні. Та попри це, на наступному тижні вже мають бути підписані перші меморандуми про співпрацю. Детальніше мої колеги. Бізнес-форум таких масштабів у Мукачеві пройшов уперше. Міський голова під час виступу зауважив, головна мета – зробити Мукачево економічним центром області. Наша команда йшла, минулого року прийшла до влади в місті. Ми ставимо перед собою амбітну ціль. Зробити місто номер один не тільки в Закарпатській області, а можливо нахід і в західному регіоні. Як по туристичному напрямку, по інвестиційному напрямку, економічному та інших. Для цього є всі передумови, а також є бачення, як ми хочемо до цього рухатися. Наголосив, що створюватимуть пільгові умови для роботи підприємців та інвесторів. Це є заявка на те, що Мукачево відкриває свої двері. Ми відкриті до інвестицій,
до економічного росту для того, щоб працювати як з місцевими інвесторами, так і з іноземними інвесторами. Для того, щоб розвивати Мукачево не сьогодні, а й завтра, а й післязавтра. На форумі представили план розвитку та забудови території колишнього аеродрому у Мукачеві. План забудови території з площею понад 330 гектарів має три варіанти, один з яких передбачає будівництво торгівельного, розважального та спортивного комплексу, а також індустріального парку. Нам запропонували розглянути потенціал міста Мукачева і його прилеглі території. Я вперше за свою практику стикнувся з такою територією, що вона є з точки зору інженерії настільки приваблива і настільки готова, що вона може складати дуже серйозну конкуренцію для багатьох територій в Україні, які сьогодні на ринку будуть змагатися за відкриття індустріальних парків. Ми повинні зрозуміти, що хто в Україні відкриє перші індустріальні парки, там і швидше будуть іти їх наповнення. На думку експерта, такий проект має зацікавити інвесторів. Єдиною перепоною, за словами Ігоря Кузьмака, у створенні індустріальних парків є відсутність відповідних регулюючих законів в Україні. Сама підготовка індустріальних парків в Україні є зараз на такому рівні, що вони знаходяться на прийнятті рішень Кабінету міністрів. Тому сказати, що сьогодні в Україні хтось уже так широко розгорнув індустріальні парки, може мати якийсь цей приклад, немає. Тому я кажу, що сьогодні це дуже хороший потенціал для міста Мукачево скористатися тим моментом. Бо найближчим часом, якщо запустять всі індустріальні парки в Україні, які очікують своєї юридично-правової черги, то конкуренція буде достатньо висока. Говорили і про можливе спорудження ГЕС на Латориці, розвиток малого та середнього бізнесу. Казали фахівці і на труднощі, пов'язані з веденням бізнесу в Україні. Україна розташована між двома єдиними ринками Європейського Союзу і Митного Союзу. Ринок ЄС залишається більш привабливим для українських виробників порівняно з ринком країн Митного Союзу. З огляду на його обсяги, це 5 мільярдів доларів США, в тому числі поза межами ЄС 2 мільярди доларів. Заважають розвитку економіки Закарпаття такі фактори, як бюрократизація, корупція в країні та проблеми з поверненням ПДВ. Країна має бути конкурентноспроможною, щоб залучати інвестиції, наголосив Олег Дубіш. Хочу сказати, що, на жаль, так як мені з ним по Україні, між Україною і Польщею, і по Європейському співтовариству, ситуація на ринку залучення інвестицій є дуже складною. Якщо ви надієтесь, що завтра, післязавтра появляться інвестори в значній кількості, не з числа знайомих, то ми маємо розуміти, що є конкуренція, в тому числі і серед присутніх в залі, що є конкуренція між країнами-сусідами і навіть є конкуренція внутрі України, між регіонами. Закордонні експерти відзначили, що через девальвацію гривні країна отримала кращі можливості для експортоорієнтованих підприємств, а Закарпатська область має великий потенціал через гарні економічні умови і, звісно ж, туризм. Керівники підприємств вбачають у місті великий потенціал для розвитку. Попереду два дні спілкування, думаю, надзвичайно буде корисно і нам, і нашим партнерам. Я як представник банківського сектору теж, ми дуже зацікавлені в тих програмах, які сьогодні були озвучені. Сподіваємось на позитив і прогрес в напрямках. Дуже цікавий форум, дуже приємно, що місто робить якісь плани на майбутнє. З нашої сторони ми привезли деякі зразки продукції, надіємося, що співпраця буде на високому рівні. У програмі бізнес-форуму були передбачені також візити до найбільших підприємств Мукачева, презентації та пропозиції закордонних партнерів. Наступного року очікують на проведення нового бізнес-форуму. Міська казна Мукачева отримала податки від зборів на 62% більше, ніж минулого року. Про це розповіли у Мукачевській міській раді. Найбільшими платниками податків не тільки Мукачева, але й області залишаються такі підприємства, як Fisher, Flextronics, великі заводи, Точприлад, Еномеблі та ряд інших підприємств, завдяки яким вдається переконувати надходження до міської скарбниці. Про роботу товариства Fisher Мукачево, яке стало бюджетоутворюючим для міста, дивіться далі. Левова частка, а це 52% наповнення бюджету Мукачева – податки з доходів фізичних осіб. Тобто добробут мукачевців залежить від ефективної діяльності підприємств, які працюють на території міста. Найбільшими платниками, що забезпечують надходження податку з доходів фізичних осіб, товариство «Fisher Мукачево ЛТД» – 8,2%. Одне з найбільших платників податків, що забезпечує понадпланові надходження до міського бюджету, які використовують на розвиток міста – українсько-австрійське підприємство «Fisher Мукачево». Світовий лідер виробництва лиж та ключок, під брендом якого виступають відомі спортсмени та любителі активного зимового відпочинку.
Особливість нашого підприємства полягає в тому, що воно єдине в такому виді є на теренах України і найбільше як виробник у світі. Ми виробляємо понад 1 мільйон пар лиж і більше 1 мільйона пар ключок для гри на льоду. Ми є перший у світі найбільший виробник бігових лиж, четвертий десь у світі виробник гірських лиж і четвертий у світі по виробництву ключок. 1995-го у Мукачівську лижну фабрику ТИСА австрійці інвестували 5 мільйонів доларів, які спрямували на модернізацію виробництва та його розширення. Обладнання фактично обновлюється у нас кожен рік. Кожен рік ми впроваджуємо нові технічні цикли, відповідно необхідне і нове обладнання під ці нові цикли. Внаслідок модернізації за 20 років виробництво зросло у 5 разів. Паралельно збільшилися і доходи підприємства, і зарплати працівників. До слова, середня заробітна плата у 2015 році складала 6640 гривень на місяць. На сьогодні рівень оплати підвищився ще на 25%. У нас ніколи не було поняття «зарплата в конвертах». Ніколи. На весь фонд заробітної плати ми нараховуємо податки, ми їх сплачуємо. Політика нашого підприємства завжди базувалася на тому, щоб працювати чесно, прозоро, без усяких пільг і без усяких допомог. Про ефективність роботи лижної фабрики яскраво говорять цифри, зокрема розмір сплачених податків. Наша компанія належить до переліку великих платників податків, яких в Україні налічується 1727 одиниць, і внесками до бюджету яких наповнюється 50% державного бюджету України. Щоб розуміти, всього підприємства зареєстровано на Україні понад 1,3 мільйона. І тільки 1700 із них є великими платниками податку. Це означає, що кожен із 1000 працівників підприємства сплатив податків на суму 98 тисяч гривень за рік. Сучасне ефективне виробництво лижної фабрики розвивається у напрямку енергозбереження. Ми зуміли на протязі останніх уже 5-6 років відмовитися від споживання газу взагалі. Значно зекономили споживання електроенергії. Споживання води, воно в нас оборотнє, яке ми використовуємося по 5-6 разів в циклу. Тобто ми абсолютно всі ресурси почали рахувати, економити. І, звичайно, за ці зароблені кошти ми могли спрямувати у соціальну сферу. Досягти енергозаощадження неможливо без запровадження нових технологій з використанням сучасних матеріалів, на яких базується виробничий процес. Повний цикл виготовлення лиж займає від 3 до 4 днів. Здійснюється все у біговому цеху. Тут щороку запроваджують нові технологічні цикли. На кожному етапі здійснюється серйозний контроль якості. Стандарти якості у нас доведені австрійською стороною, і ми фактично працюємо по стандартам якості фірми Fischer. Всесвітньо відомий бренд виготовляють на 3 виробничих дільницях: фанерний цех, гірське виробництво, бігова дільниця. Спочатку готують комплектуючі, потім відбувається їх склейка перед пресуванням і далі операції оздоблення. Далі працюють над обробкою бокових поверхонь та поверхонь ковзання. Готову продукцію пакують. Гірське виробництво, яке нараховує понад 40 моделей різних конструкцій, здійснюється на 6 дільницях. Це дільниця машинної обробки, безпосередньо виготовлення середнього клину, дільниця комплектації, дільниця виготовлення припрегів, безпосередньо пресування сервіч конструкції і ПУ технології. Це дільниця мокрої шліфовки і дільниця упаковки. Сьогодні у світі є тенденція до зменшення ваги гірських лиж, тому на Фішері використовують найлегші матеріали, аби їх вироби дійсно були найкращими. Є й своя мода на лижі. Кожен сезон має окремий лижний хіт. Виготовляють окрему гаму і дитячих юніорських лиж. Окремо працюють навіть над дизайнерськими для жінок. Найбільше пишаються виробництвом лиж для спортсменів-професіоналів. У нас є група лиж топ-моделі, група РЦ-4. Це ці лижі представлені і на світових кубках World Cup, де катаються на наших лижах. Крім лиж, виготовляють на Фішері і ключки, які для гри в хокей використовують як любителі, так і світові зірки. По модельному ряду виготовляють ключки 3 типів. Серед них і повністю дерев'яні, гібридні, і такі, які складаються з композитних матеріалів. Працюють і над спецзамовленнями для професіоналів, які всі параметри кожної ключки обирають виключно для себе. Ключки надзвичайно легкі та відповідають усім стандартам. Окрема увага – оздобленню, адже все має бути не тільки якісно, але й красиво. Процес виготовлення ключки починається з напівфабрикатів. Це припрежне виробництво, сковолокно, вуглецеве волокно. Армуючими основами для ключки виступають в більшості випадків це сковолокно,
І для дорогої клюшки це карбонове волокно, вуглецеве волокно. І ще один секрет успіху Фішера, який дозволяє втілювати всі мрії в життя та пишатися тим, що вони кращі, це інноваційні технології та розуміння, що за ними майбутнє. Ну, для того, щоб ми були актуальні в світовому ринку, а ми 99,9% ми експортуємо свої продукції, то ми кожен рік інвестуємо в виробництво від 1,5 до 4 мільйонів євро. Кожен рік. 1,5-2 мільйона – це для того, щоб лишитися на тому рівні, як ми є. Але якщо ми хочемо якісь нові види продукції або щось інше, це біля 4-5 мільйонів. І хочу звернути увагу, що ці кошти ми не завозимо із-за кордону, як звичайно, а заробляємо тут і реінвестуємо у виробництво. Керівник одного з найуспішніших підприємств країни поділився іншими секретами успіху. Ну, сам перед це кадри. Це, звичайно, це людина, в яку ми рахуємо самоправильні інвестиції. Це в розвиток її професіоналізму, у її соціальне забезпечення. По крайній мірі, людям повинна себе почувати гідно. На Лижній фабриці понад 1000 працівників, 15% – управлінський персонал. Решта – робітники задіяні в основному та допоміжному виробництві. Працюють у 2 зміни. А у фанерному цеху – у 3. Усі забезпечені спецодягом та засобами індивідуального захисту. Стабільний колектив. У нас середній стаж у працівників підприємства біля 15 років. Тому ця цифра говорить сама за себе і не потребує ніяких коментарів. Якщо ми говоримо про плинність взагалі, то вона є невелика, це біля 1,5%. Середній вік працівників по фабриці – це 42 роки. Кожному члену колективу Фішер гарантує гідні умови та оплату праці. Але це далеко не всі переваги, які пропонує підприємство для своїх працівників. Дуже хорошо, тепло, чисто. Я вже тут 25 років працюю, зарплати хороші. Обіди 3 гривні, є медпункт, який надає медичні послуги, є транспорт, який довозять до роботи, прокат, який надає пару лиж на сезон, там, на зиму, да, безплатно. Мова йде про соцпакет. Одна з його складових – комплексний обід за 3 гривні. Собівартість такого обіду, до слова, сягає щонайменше 30 гривень. Дуже смачно, дуже смачно. Їдальня обладнана за останнім словом техніки. Зокрема, пароконвекційні печі дозволяють обійтися без смаження їжі, адже продукти, які обробляються парою, корисніші. Колектив кухарів щоденно готує приблизно 1100 обідів. В меню входить перша страва – це супи. Обов'язково є дієтичний суп. Основний суп, наприклад, борщ, сольник. І дієтична страва – це молочні каші, молочні супи або на основі сметани. По-закарпатськи підбивані крумплі або квасоля. Дальше основна страва. Основна страва – це або м'ясна, або рибна страва. Стараємося, щоб було здорове харчування. У соцпакет також входить безкоштовний довіз працівників, прокат лиж та медичне обслуговування. Варто додати, медичний центр на Фішері обладнаний згідно з євростандартами. І тут є все необхідне для надання первинної медичної допомоги на рівні поліклініки. Тільки минулого року на медичне забезпечення на підприємстві виділили понад 150 тисяч гривень. Складається з 7 працівників, 3 лікарі, 3 медичні сестри і 1 молодша медична сестра. Медичний центр у нас працює за графіком підприємства. До соцпакету входять і грошові виплати у зв'язку з одруженням, народженням дитини, хворобою, смертю близьких, іншими сімейними обставинами. Лише за минулий рік тут виплатили більше 500 000 матеріальної допомоги для працівників. Ми через призму елементу поваги до людей могли розкрити їх потенціал. Ну, ми стараємось, ми знаходимо своє бачення у цих стандартах, як має бути. Чи може ще покращити, це, звичайно, можливо. Я в цьому не сумніваюся, і ми це робимо кожен рік. Але виходячи з умов і можливості, які на сьогоднішній день складаються, і в нас в державі, і в умовах цього економічного стану, який є, ми робимо все можливе, щоб були умови високого стандарту. Уже більше 20 років Фішер Мукачево справедливо вважають кращим у своїй галузі. Повага до людей, впровадження заходів енергобезпеки та енергоефективності, інноваційні технології – тут роблять все, аби в сучасних економічних умовах тримати високий рівень виробництва та залишати
залишатися лідером на світовому ринку. Такими були ці 7 днів. Як розвиватимуться події, стежте разом з каналом М-Студіо, дізнавайтесь про Закарпаття більше. Нагадую, ТРК М-Студіо спільно із Закарпаття ФМ відкрили телефон довіри. Якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти і надати їм розголосу, отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за телефоном довіри М-Студіо 067-311-72-77 та пишіть на нашу електронну адресу mstudio@mkuz.ua. На цьому я прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.